Закоханих та коханих чернігівців вітає новий артист українського шоу-бізнесу Алексєєв, який презентує дебютний альбом «П'яне сонце». 14 лютого на концерт зібралось багато молоді, яка пам'ятає унікального співака із вражаючим голосом шоу «Голос країни». Щоправда, тоді Микита, так насправді його звуть, перемогу не отримав, але до півфіналу п'ятого сезону дійшов. Запам'ятався публіці виконанням на свій лад пісні «Прими нашої естради» Ірини Білик «А я пливу у човні». З 2015 року його кар'єра як сольного виконавця пішла вгору. На цей час Алексєєв в своїй скарбниці має дві статуетки в номінаціях «Відкриття» та «Прорив року». Я не можу сказати, що я фанат. Це подарунок від мужа, білети. Тому деякі пісні знаю, деякі подобаються, поэтому, сугубо, вибрали цей день і прийшли. Мені він дуже подобається, тому що у нього необычний стиль пєння. Відкрила я його года два назад. Дуже подобається його пісня. Взагалі в нього прекрасні пісні. У нього хороший голос, хороші вокальні способності. Концерт у Чернігові запам'ятався романтичною атмосферою. Феромони кохання літали залом і дійшли до артиста, який перервав свій виступ буквально на декілька хвилин, щоб зробити надзвичайно добру справу. У мене є дуже важлива місія, і для її виконання мені потрібно пригласити одного чоловіка на цю сцену. Его зовут Коваленко Ярослав. Где ты? Я жду тебя. Выходи к нам. Давайте поаплодируем Ярославу. Хочу кое-что сказать. Кристина, солнышко, выйди ко мне сюда. Хоть мы с тобой не так давно вместе, но я понял с первого взгляда, что ты именно та девушка, которую я люблю и хочу быть с тобой навеки. И теперь главный вопрос. Ты выйдешь за меня? Пісню, яку найбільше чекала публіка «П'яне сонце», присвятив молодятам. Рішучий наречений працює телеоператором на телеканалі «Новий Чернігів». Про його задум таким чином вразити свою кохану знав і плідно допомагав реалізувати наш колектив. І, звісно ж, організатори концерту Алексєєва у Чернігові. Він пригласив мене на концерт і сказав, щоб я його підждала на вулиці. Я стояла злая, тому що замерзла, він нічого не сказав. Потом я зайшла вовнутрь, ми немножко подождали, сели в залі. Ну, тут, звісно, я дуже не ожидала. Подійшов такий момент, що якраз концерт Алексєєва 14 числа і День влюблених. Ну, як-то, можна сказати, амур любви мені стукнув в голову, да, і все-таки я рішився на цей шаг. Я зробив пропозицію любимій своїй Кристині. Чернігівський глядач уміє радіти за інших, а тому підтримав молодят гучними оплесками, а співак також побажав усього найкращого щасливчикам. Детальніше про виступ Алексєєва дивіться у програмі «Культур-ревю».